Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть учня, як одного з цих малих, тільки кухликом холодної води, істину кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах. В ці дні, коли ми святкуємо пам'ять, святкували пам'ять святих апостолів Петра і Павла, собор 12 апостолів, згадуючи всіх, продовжуємо в Євангелії від Матея слухати слово Господа, яке керує до своїх учнів, керує до апостолів, але керує також до кожного з нас, які є його учнями. Бачимо, що це слово, скероване до учнів, має неначе трохи інший характер. Насамперед, Ісус далі продовжує говорити слова про те, що Він і Отець є одне, а отже прийняти Його до свого життя, прийняти Його в своє життя, означає ніщо інше, як відчутися дитиною Божою, перебувати в Отці, так само, як і Ісус перебуває в Отці. Але сьогоднішнє слово повертає нас до першої заповіді, заповіді любові, яка так була добре знана віруючим того часу юдеям. Заповідь, яку ми чуємо в книзі Второзаконня, «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем». Сьогодні Ісус говорить про учнів, про кожного з нас, і відразу показує, що Він є рівний Отцеві, що ця заповідь, вона відноситься також до Нього, не тільки до Отця, але й до Нього, любити Його всім серцем. Любити Його понад щоденне життя, понад труднощі щоденного життя. Любити понад людську звичайну любов. Любов дитини до своїх батьків, любов чоловіка до своєї дружини, любов батьків до своїх дітей. Любити понад цю любов. Тобто Господь є Господом понад нашу людську любов. Він є більше, ніж наша звичайна людська щоденна потреба. І тому відразу Ісус додає, що хто хоче зберегти своє життя, тобто хто переживає тільки за те, щоб нічого в житті не сталося, тобто хто боїться за своє життя, боїться, як ми знаємо з притчі про талантів, орудувати талантами, які отримав, хто боїться цього робити, насправді погубить своє життя, нічого не придбає, не розділить своєї любові, не покаже, для кого він живе. Натомість навпаки, хто приймає Ісуса в своє життя, хто живе, щоб Ісус завжди був задоволений, той приймає не тільки Його, але й приймає Отця, віднаходить життя. І далі ця спільнота учнів, тому що Євангеліє від Матея говорить нас, вчить нас бути церквою, ця спільнота учнів є особливою, тому що свідома того, що будь-який, навіть найменший жест, який ми зробили нашому ближньому, він не буде непомічений Господом. Господь його побачить і сам прийде віддати нагороду, сам буде нагородою. І відповідно, кожен біль, кожну рану, яку ми завдали нашому ближньому, навіть через наші особисті немочі, вони також будуть помічені Господом
Господи Ісусе, оживи нас Твоїм Словом, надихни нас Твоїм Словом, щоб ми, слухаючи Тебе, йшли завжди слід за Тобою з тією самою швидкістю Твоїх учнів від завжди, Твоїх апостолів. Навчи нас крокувати за Тобою, вдивлятися в Тебе. Навчи нас любити Тебе понад усе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.